Ви повністю викладаєтесь у вашій діяльності. Дописи, рілси, ефіри. Вже сил немає, а толку нуль. Проблема може бути не у ваших діях, вона може бути суттєво глибше. Одна моя клієнтка заробляла, але ніяк не могла втримати гроші. Виявилося, що її психіка зробила відкуп з цих грошей за минулі помилки. І як тільки заходили гроші на рахунок, вона їх одразу витрачала із почуття провини. Інша клієнтка мріяла про високий дохід, але відчувала страх, що таким способом, коли почне більше заробляти, то вона переросте тата. І психіка стримувала її фінансовий ріст. На діагностиці ми знайдемо, який безсвідомий процес блокує ваш заробіток. Ви здивуєтесь, наскільки все логічно та просто, коли побачите це зсередини. Готові розкрити свої неусвідомлені процеси? Пишіть слово «діагностика» в Директ і давайте домовлятися про зустріч.